я готов. Готов. До сильничком отак лусь. Выезжай, надо Виталий пустить. Понял. Подожди. Есть, все, хорош. Закрывай. До сильника. Не закрило. Закрила. Закрило повністю? Да. А мені як ні. Да, закрила. Та так само вчора було. Ні. Все, есть, я готов. Готов. Подожди. Саня і Болгар ми готові. Плюс. Дозвіл. Есть, він не работает. Постріл. Острый. Все. Кацапська Нона СВК, яку вони нам подарили під Балаклеєю на Гусаровці, населений пункт Гусаровка. Ну, я так зрозумів, що вони пробували щось там нашкодити нею, але їм нічого не вийшло і вони її нам подарували. Так, ми зараз використовуємо, до речі, дуже ефективна і точна зброя. Ну, є деякі неполадки, але вони зразу усуваються на місці. Можемо з одного місця, одиночними. Так само в нас є старші брати, які можуть нас підтримати. Так само дуже хороша і ефективна натівська зброя. Ну, ми так само площею використовуємо. І поодинокі цілі, і їхню техніку. Завдяки ноні точність 100%. Вона попадає вона дуже точно. Там радіус до 5 метрів. На одну людину 7 чоловік їхніх. Плюс-мінус. Ну, чується. Так само їхній підвоз людей. Здійснюється, наприклад, ми їх можемо вибити. Ну, буквально півгодини пройде, вони вже завезуть нових людей. Знаєте, як, вони людей не жаліють. Вони пробують масою брати, кількістю, а наші хлопці сильні духом. Ми знаходимося всередині артилерійської системи Нона СВК. Звичайним снарядом йде постріл на 8 км, 800 метрів, майже 9 км. Звичайним осколочно-фугасним снарядом. Система стара, радянська, поставлена нашим ворогом на систему БТР 82 чи 80, я вже не пам'ятаю. Да, тобто зроблено воно трошки каряво все, невдобно, багато дуже тут лишнього, чого не потрібно взагалі в бою. Це, наприклад, ці блоки радіостанцій внутрішнього зв'язку, які це вже, скажімо так, не то, що минулий рік, минуле тисячоліття, це вже непрактично, геть непрактично. Але сама по собі, з усього цього комплексу артилерійського, саме найкраще, що в ці машини виходить, це попадати по цілям. Це саме найкраще, що в неї виходить. Прицільно. Тобто, як ми сьогодні сміялися в цій машині, машина, яка не має, як вони кажуть, аналогів в світі. Да, вона не має аналогів в світі, бо такої поганої машини зробити треба було ще постаратися. Порох. Одіваємо. Тут стрілочка. Який калібр? Для тупеньких. 120 мм. Прокрутили. Ну і все, і там зривателі все накручується. Ну да, зараз не будемо. Та можемо накрутити. Ну, по смисл. Принцип то одинаковий. Ну, нам не так внутрі віддає потужність пострілу, як снаружи. Люки, остається, ми тільки один оставляємо відкритий. Потрібно постійно слухати повітря, що відбувається в небі, чи можливо туди ворожий квадрокоптер, чи крило вороже, щоб змінити свою позицію, або взагалі покинути позицію. Тобто один люк завжди відкритий, щоб було чути, що відбувається. Навіть те саме, якщо ми закриємо люк, ми навіть можемо тут внутрі із-за постріла гармати, роботи двигуна не чути, що по нам ведеться вогонь. БТР. Ванька лучший, між прочим, механік батареї. Ці зброї. Особливість нони заключається в тому, що ствол універсальний. Ним можна стріляти як міною мінометною 120-го калібра, точно так же і снарядом. Точність нони полягає в тому, що ствол нарізний і за рахунок нарізів вона ложе дуже-дуже чітко. Він просто працює більш точно, даже по сравнению с танком, за счет нарезов.
Кого ви вбили вже цією ноною, скажіть? Русотуриста. Знищували домівки, в яких перебували русотуриста, подвальні приміщення, похибки в нони крайне маленька і точність враження. Ну, тобто, якщо ти вже попав, то там варіантів, що хтось буде в тому приміщенні, практично немає.